Трамп пообіцяв потужний виступ на Генасамблеї ООН. Президент США Дональд Трамп заявив, що готує потужний виступ на Генасамблеї ООН. Про це він написав у себе в Твіттер. «Великий день в ООН. Багато хороших подій, але є і складності. У нас хороша команда. О 10:00 ранку буде потужний виступ», – написав він. Раніше ЗМІ повідомляли, що Трамп починає свій робочий день з перегляду папки з позитивними новинами про себе, які готують йому підлеглі. За даними видання, папки з втішними і позитивними новинами президенту приносять два рази на день – о 9:30 ранку і близько 16:30 вечора. За матеріалами сайту news.com.